партнер показу магазин найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51». Привіт, шановне товариство! Минув тиждень, а отже, саме час для нового випуску Play News. Тиждень видався не дуже багатим на новини, та ми все ж приготували для вас декілька смаколиків, про які я, Оксана Зорка, зараз вам розповім. Поїхали! Це таки відбудеться. Після стількох років очікувань та старань нашої спільноти така рідна гривня завітає до Стіму, а разом з нею і регіональні ціни. Відбудеться ця, без сумніву, знаменна подія 13 листопада. Свято вже майже тут, готуйтеся до того, що ваш гаманець наповниться такими рідними серцю гривнями. Залишається лише переконатися, наскільки хороший подарунок дядько Гейб зробив нам напередодні свята Миколая. Ми ж усі наче були слухняні. Не минулої місяці, як кількість гравців епікгеймівського Фортнайту подвоїлась і тепер складає аж 20 мільйонів гравців. Це вже схоже на повноцінну пубгівську епідемію. Невдовзі ринок заполонять королівські битви. Watch Dogs можна отримати абсолютно безкоштовно. Новина стосується першої частини. Отримати її можна через Uplay. Щоправда, зробити це можна лише до 13 листопада. Нова жага швидкості зібрала доволі посередні оцінки, що й не дивно. Гра увібрала у себе всі найгірші тенденції EA щодо лутбоксиків, гранду, мікротранзакцій та дуже кривого циферкування. Telltale звільнила 90 працівників, що, зачекайте-но, становить близько чверті працівників студії. Telltale мотивується збільшенням конкурентоспроможності та більшою орієнтованості на якість кінцевих продуктів. Take-Two, яка подарувала нам серію ігор Grand Theft Auto, планує додавати мікротранзакції до своїх наступних ігор. Мікроплатіжна пандемія набирає все більших обертів. Obsidian в своєму твіттері натякає на те, що невдовзі може відбутися анонс нової гри. Цікаво, що ж це буде. EA все ще думає, чи додавати лутбокси в Anthem – футуристичний шутер у відкритому світі. Хоча, знаючи політику компанії щодо цього питання, тут все вже відомо. Twitch хоче популяризувати шахи. Вже заключений договір, що дозволяє платформі транслювати найбільші події в шаховому світі. Sledgehammer збиралась робити продовження Advanced Warfare, а в результаті ми отримали World War 2. Воно й на краще. Гамві, компанія, що виробляє військову техніку для армії США, подала в суд на Activision. Сума позову не розголошується, та зважаючи на продажі серії, пахне немаленькою сумою. Дрібном'якенькі обіцяють вкладати більше грошей в ексклюзиви. Ще краще те, що вони завітають не тільки на Xbox One X, а й на ПК. Запам'ятайте, Halo вже близько! Продовжуючи тему самітніх ігор, Ів Гіймо, головний директор Ubisoft, вважає, що на них чекає не таке похмуре майбутнє, як всі пророкують. Міф про вимирання сюжетно-орієнтованих забавок частково скасовано. Assassin's Creed Origins продається вдвічі краще, ніж Синдикат. CD Projekt Red не відмовляються від Відьмака і будуть далі, так чи інакше, продовжувати працювати над цим всесвітом. На цьому все. З вами був Play News. У мікрофон балакала Оксана Зорка, текст писав Роман Береговий, а монтував усе докупи Богдан Зіновий. І, звісно ж, окремо подяку усім тим, хто підтримує нас на Патреоні. Ставте вподобайки, тицяйте на всі показані кнопки, частіше відвідуйте play.ua.net і затямте. Steam наш! Just like I...